21 липня на веслувальному каналі Дніпра стартували змагання чемпіонату України з академічного веслування. У змаганні взяли участь 200 учасників із 7 областей України. В перший день відбулися заїзди серед одиночок та двійок. Фінальний день буде общий заїзд, коли команди определять по лучшому часу модельному, яка із команд завоює право поїхати на чемпіонат Європи в Германію в кінці сентября місяця. Попри некращі часи для розвитку цього виду спорту, на теренах держави знаходяться осередки, де академічне веслування має сталий розвиток і розбудову. Цей вид спорту в Україні ми намагаємося зробити більш популярним, тому що все-таки він достатньо складний технічно, він потребує інвентаря, потребує інфраструктури, баз. Україна завжди була серед світових лідерів з розвитку академічного веслування. На останніх представницьких міжнародних змаганнях, серед яких Олімпійські ігри та Чемпіонат світу та Європи, Україна має вагомі здобутки. В прошлом году на чемпіонаті міра участвувало 79 стран. И украинская сборная в количестве 39 человек была где-то 15-17. Змагання триватимуть до 24 липня. Переможці представлять Україну на чемпіонаті Європи у Німеччині.